У лісосмузі на Ананівщині виявлено тіла жінки та двох дітей. Рештки трьох людських тіл знайшов мисливець, який під час полювання загубив собаку та повернувся за ним наступного дня. Після знахідки місцевий мешканець звернувся до районного відділення поліції. На місце події прибула слідчо-оперативна група, судово-медичні експерти та працівники прокуратури. Тіла загиблих направлені на експертизу. За цим фактом розпочато кримінальне провадження, передбачене частиною першою статтею 115 «Умисне вбивство». На місці події було встановлено тіло жінки та двох дітей. Наразі тіла загиблих направлено на експертизу. За даним фактом проводиться досудове розслідування за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України. Також є підстави вважати, що тіла загиблих – це жінка та двоє її малолітніх дітей, які розшукувалися поліцією Одеської області з березня цього року.